освіти, почесні, доктори Національного університету Острозької академії лікарні лікування. І Михайло Лисевського. Для мене Острозька академія – це відповідальність, а статус почесного доктора – це відповідальність в квадраті. Тому що я розумію, що будучи в діючому статусі голови обласної військової адміністрації, отримати почесного доктора Острозької академії – це точно не помилитись, не схибити по дорозі. Не зрадити чесноти. Не зрадити чесноти. Острозького академічного братства. Острозького академічного братства. Обіцяю. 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 Віват почесному доктору Національного університету Острозька академія Віталію Ковалю. Віват! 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 Я з великим задоволенням запрошую цю людину зараз на сцену. Привітаємо! Для мене це означає велика честь стати частиною вашої спільноти, стати частиною академії. І, звісно, це величезна відповідальність і, звісно, також це величезні можливості. Можливості допомогти академії і таким чином можливості для себе зреалізувати теж певні задуми, певні ідеї. Віват почесному доктору Національного університету Острозька академія Михайлу Веселському. Сьогодні ми обрали ще двох достойних людей, які зробили неймовірний внесок. Коли було дуже важко в Острозькій академії, коли в період війни в Острозькій академії не виділили державні місця для національної безпеки, і коли мені соромно було дивитись в очі цим дітям, появилось цих двоє людей, які фантастично залучили через благодійний вечір і дали особисті свої гроші для того, щоб ми дали 150 студентам стипендію, яку проплатили їм навчання. Це неймовірне і небачене для України явище.